Параграф третій. Історико-культурні епохи або відмиті довічності, що називають історико-культурною епохою, і навіщо історики послуговуються цим поняттям. Як ви довідалися на попередньому уроці, щоб орієнтуватися в розмаїті подій минулого, історики для зручності поділяють історичний час на великі відтенки періоду або епохи. А зауважте, що слово період у цьому значенні вживають для окреслення важливого етапу в історії країн і народів, для якого характерні визначні події, явища тощо. Історико культурною епохою називають великий проміжок часу в історії людства, що певними спільними ознаками відрізняється від інших історичних періодів, адже культура сукупність матеріальних і духовних цінностей. Тобто все, чого досягло людство у своєму розвитку. У ту саму культурну епоху життя людей у різних частинах Європи, попри деякі відмінності, мало багато спільного. Наприклад, за найдавнішого періоду в історії люди, хоч би де вони жили, користувалися схожими примітивними знаряддями праці, виготовленими спершу з каменю та дерева, і тільки згодом з металу. Схожими були найдавніші людські житла, подібними були одяг і хатні начиння. Історики припускають, що у уявлення про світобудову в тих людей їхні знання та досвід були однаковими. Які історико-культурні епохи виокремлюють в історії європейських народів? В історії європейських народів виокремлюють кілька історико-культурних епох. Найдавніший період історії людства від появи про людей до виникнення міст, держав і появи писемності називають первісністю або первісною добою. Цей найдовший період в історії людства. Первісна дуба на наших землях тривала від 1 мільйона років до IX-8 століття до нашої ери. За цієї доби, як уже йшлося, люди навчилися виготовляти найпростіші знаряддя для мисливства і збиральництва, обробітку землі. Саме тоді виникли кам'яні сокири, дерев'яні списи, лук і стріли. Пізніше люди приручили і одомашнили тварин, навчилися вирощувати рослини, ткати, виготовляти одяг, посуд, будувати житло. Поступово виникли міста, у яких розвивалося ремесло і торгівля. Люди винайшли писемність, згодом утворюються держави. Інша, давня епоха в історії людства, античність. Назва походить від латинського слова антікос, що означає давній. Ця епоха тривала від 9-8 століття до нашої ери до кінця V століття нашої ери. В античну епоху на теренах Європи постали перші держави. Історію античності пов'язують із давньою Грецією і давнім Римом. Саме греки першими створили демократичну державу, тобто таку, де громадяни користуються політичними правами, беруть участь в управлінні державою, принципи демократії, народовладдя та свободи людини, покладено в основу всіх вільних держав сучасного світу. В античному світі досягли розквіту всі без винятку сфери культури, освіта, наука, література, мистецтво. Середні віки наступна історична епоха. Вона тривала тисячу років від кінця V до кінця 15 століття. Назви цієї епохи пояснюють так вона охоплює період між історією стародавнього світу та новою історією. В Європі середні віки це доба панування християнської релігії, а ще це період лицарства могутніх володарів, які силою зброї відвоювали собі нові землі. Саме тому образ цієї епохи втілено в спорудах величних храмів та неприступних фортець замків. Новий час це епоха від кінця 15-го до початку 20-го століття. Початком її стало відкриття європейцями, невідомих їм раніше земель і морських шляхів, що прийнято називати великими географічними відкриттями. Світ одразу став майже в більшим, що зумовило незворотні зміни в господарюванні, виробництві знарядь праці та транспортних засобів. Саме в новий час з'явилися великі механізовані виробництва, спершу фабрики, а потім і заводи. Невпізнано змінилося життя людей, розросталися міста, змінилися відносини між людьми, почали розвиватися наука та технології. Яке місце історії України на лінії часу? Київська держава, Київська Русь, Україна, 9-13 століття. 988 рік запровадження християнства як державної релігії великим князем київським Володимиром Великим. Понад тисячу років тому наші предки почали творити державу із центром у Києві, яка незабаром розпросторилася на землях від гір Карпатських на заході до річки Волги на сході, від моря Чорного на півдні до Білого моря на півночі, в період розквіту була найбільшою державою тогочасної Європи. Історики називають ту державу Київською Руссю, проіснувала вона до середини 13 століття. Королівство Руське Галицько-Волинська держава, 13 середина 14-го століття. 1253 рік. Коронація Данила Романовича. Безпосередньою спадкоємицею Київської Русі стала Галицька Волинська держава, утворена. 1199 року князем Романом Мстиславовичем вона проіснувала до 1340 року. Добу найвищого піднесення Галицько-Волинського князівства історики пов'язують з ім'ям Романового сина князя згодом короля Данила, козацька доба 16-18 століття. 1648 рік початок національно визвольної війни українського народу проти польського володарювання. І її очолив Богдан Хмельницький. Протягом кількох століть від шістнадцято до кінця вісімнадцятого століття тривав на нашій землі період, який називають козацьким. За Дніпровими порогами козаки заснували Запорізьку Січ, саме там сформувалися органи законодавчої та виконавчої влади, судочинства. Виробилися особливі закони, за якими жили запорожці, і які поступово поширилися на українських землях. Державотворчий досвід козацтва знайшов продовження в українській козацькій державі війську Запорізькому, яке постало внаслідок національно визвольної війни українського народу під проводом гетьмана Богдана Хмельницького проти Польщі. Оскільки вища влада в цій державі належала гетьману, історики називають її ще гетьманщиною. Творення нової України Держава Україна 19-20 століття. 24 серпня 1991 року було ухвалено Акт проголошення незалежності України. Тому що року в цей день відзначається свято українського народу День Незалежності. 28 червня 1996 року було ухвалено Конституцію України. Основний закон нашої держави 19 століття. Україна зустрічала розділеною між Російською та Австро-Угорською імперіями. Проте, й за таких обставин українці, спираючись на самобутню тисячолітню культуру і такі самі давні традиції власної держави, продовжували залишатися окремим народом. 20-те століття було трагічним для українців. Поразка в Українській революції 1917-1921 роки. Голодомор 1932-1933 роки, лихоліття Другої світової війни, перебування у складі Союзу Радянських Соціалістичних Республік. У цій державі Україна перебувала до 1991 року. 24 серпня 1991 року урочисто проголошено незалежність України.